Яка не бувала зірка ясна над вертепом, увесь світ осіяла. Гармата! Вистріл! Вітаємо всі Збройні Сили і весь український народ із прийдешніми святами, з Різдвом Христовим. Ми робимо все для того, щоб наше життя було спокійніше. Головне, щоб у нас було здоров'ячко, а все останнє прибуде з нами, тому що ми брати, сестри одного народу, який зараз сіяє на весь світ і захищає всіх від отої навали. У нас все вийде і скоро буде перемога, тому тримайтеся. Бажаю всім повернутися до своїх сімей, до дітей, до дружин, до батьків. Веселих свят і все буде Україна. Слава Україні, слава героям і хай живе український народ.